У цьому відео ми поговоримо про профілактику опортуністичних інфекцій. Ми пояснимо, чому ранній початок АРТ є найбільш ефективним методом профілактики опортуністичних інфекцій, розглянемо процеси скринінгового обстеження на туберкульоз та криптококос у ЛЖВ та розберемо заходи первинної профілактики туберкульозу, пневмоцисної пневмонії та токсоплазмозу. Для початку давайте розглянемо тягар специфічних умовно патогенних інфекцій серед ЛЖВ. Це наочно пояснить, чому профілактика настільки важлива. Туберкульоз дуже поширений в Україні і є найпоширенішою причиною смерті серед ЛЖВ у всьому світі. Третина всіх смертей від ВІЛ у всьому світі відбувається саме через туберкульоз. Все, що ми можемо зробити для виявлення та лікування туберкульозу на ранніх стадіях, або профілактики цієї хвороби є вкрай важливим для покращення результатів лікування ЛЖВ. Криптококовий менінгіт – ще одна провідна причина смерті серед ЛЖВ. У людей із запущеною ВІЛ-інфекцією він спричиняє 15% смертей. Часто він навіть не діагностується, оскільки через дуже високий рівень смертності пацієнти можуть померти до того, як буде встановлено правильний діагноз. Токсоплазмоз. Пневмоцисна пневмонія та інші важкі бактеріальні інфекції також є причинами смерті серед ЛЖВ, щодо яких у нас є хороші профілактичні заходи. АРТ є найважливішим втручанням для запобігання смертності від ВІЛ. Ви вже знаєте, як ВІЛ атакує імунну систему. Коли кількість cd 4 знижується, організм стає більш сприйнятливим до опортуністичних інфекцій. Ця схема демонструє, якими опортуністичними інфекціями ризикує захворіти ЛЖВ відповідно до кількості cd 4 Зверніть увагу, де починається ризик пневмоцисної пневмонії та де починається ризик криптококозу. Ця інформація важлива для обговорення скринінгу та профілактики. АРТ може зупинити зниження кількості cd 4 до того, як підвищиться ризик опортуністичних інфекцій, і може підвищити кількість CD4 у пацієнта, виводячи його із зони підвищеного ризику. Ось чому дуже важливо діагностувати ВІЛ якомога скоріше. Важливою стратегією діагностики ВІЛ є індексне тестування, про яке ми говорили у минулій сесії. Воно допомагає виявляти ВІЛ до того, як у людини з'являться симптоми і знижується рівень cd 4. Швидкий початок АРТ після діагностики ВІЛ це наступний важливий крок у зменшенні ризику опортуністичних інфекцій. Ми поговоримо про нього трохи пізніше. Рання діагностика опортуністичних інфекцій також зменшує смертність, особливо це стосується тих, що спричиняють високу смертність серед ЛЖВ туберкульозу. Та криптококових інфекцій. Всі ЛЖВ повинні проходити скринінгове обстеження на туберкульоз при кожному візиті до лікаря. Це простий процес, і якщо у пацієнта немає позитивних результатів скринінгу, його не потрібно направляти до фахівців або проводити дослідження. Клінічне скринінгове обстеження передбачає виявлення симптомів туберкульозу. При кожному візиті пацієнта необхідно запитувати про чотири ключові симптоми. Лихоманку, кашель будь-якої тривалості, втрату ваги або нічну пітливість. Якщо пацієнт підтверджує хоча б один із цих симптомів, слід провести дослідження на туберкульоз. Залежно від додаткового анамнезу та результатів фізикального обстеження, це, ймовірно, буде включати пробу мокротиння для дослідження джен Обстеження може включати тест на лам-антиген в сечі, лам ламтест, а також рентгенографію грудної клітини або інші дослідження. Для ЛЖВ, які заперечують усі симптоми, для убезпечення можна розпочати профілактичне лікування туберкульозу, якщо воно ще не проводилося. Якщо рентген грудної клітки для діагностики субклінічного туберкульозу є доступним, і він також є слушним варіантом. Але це не повинно затримувати профілактичне лікування туберкульозу або початок АРТ. Отже, профілактичне лікування туберкульозу показано всім ЛЖВ. У яких не виявлено симптоми під час скринінгового обстеження, сюди входять ЛЖВ, які вже перебувають на АРТ, вагітні жінки та особи, які вже лікувались від туберкульозу. Існує три схеми профілактичного лікування ТБ, які наразі рекомендує ВООЗ, а також кілька схем з умовною рекомендацією схеми, які на даний момент рекомендуються Ізоніазид один раз на день протягом шести місяців. Тривалість у 9 місяців також вважається прийнятною залежно від місцевих рекомендацій. Або рифампіцин плюс ізоніазид один раз на день протягом трьох місяців. Або рифапентин плюс ізоніазид один раз на тиждень протягом трьох місяців. Вибір схеми профілактичного лікування залежить від місцевих рекомендацій та наявності лікарських засобів. Тепер розглянемо скринінгове обстеження на криптококоз. Його потрібно робити лише під час діагностики ВІЛ, або якщо пацієнт припиняє АРТ на певний період і повертається до лікування зі зниженим рівнем CD4, або якщо у нього розвиваються симптоми менінгіту, головний біль або сплутаність свідомості пацієнтів із ознаками або симптомами менінгіту слід обстежити на типи менінгіту, поширені у ЛЖВ. Це включає туберкульозний, криптококовий або бактеріальний менінгіт залежно від анамнезу та результатів фізикального обстеження. Пацієнтів, які не мають жодних ознак чи симптомів криптококового менінгіту, нам все одно бажано перевірити на криптококову інфекцію залежно від кількості cd 4. Згадайте графік, який ми розглядали на початку відео. Ризик виникнення криптококової інфекції починається приблизно на рівні CD4-100. Для безсимптомних пацієнтів, які мають кількість cd 4 менше 100, ми повинні проводити тест на антигени криптококозу в сироватці крові. Цей тест дуже чутливий і специфічний, простий у виконанні і недорогий. Для всіх пацієнтів із позитивними результатами тесту слід визначити, чи це ранній субклінічний менінгіт, чи це криптококоз без менінгіту. Для цього при можливості слід провести люмбальну пункцію. Якщо дослідження спинномозкової рідини на наявність антигенів криптококозу дає позитивний результат, тоді слід лікувати криптококовий менінгіт. Інформацію про те, як це робити правильно, ви знайдете у розділі про лікування опортуністичних інфекцій клінічному посібнику Актуальні підходи до ведення ВІЛ клінічний посібник для надавачів послуг із ВІЛ в Україні. Посилання на нього ви знайдете у матеріалах до цього відео. Якщо люмбальну пункцію виконати неможливо або її результати негативні, слід провести превентивне лікування криптококозу. Для ЛЖВ з позитивним результатом дослідження на антигени криптококозу, але без ознак менінгіту показане превентивне лікування пероральним флюконазолом 800 мг протягом 2 тижнів, потім 400 мг протягом 8 тижнів. Воно знижує ризик виникнення криптококового менінгіту. Первинна профілактика криптококового менінгіту не рекомендується в умовах України. Вона рекомендується лише для дорослих із ВІЛ, які мають кількість cd 4 менше 100 клітин на мікролітр при відсутності доступу до скринінгу криптококозу і якщо початок АРТ буде відкладено. Профілактику пневмоцисної пневмонії, токсоплазмозу та деяких бактеріальних інфекцій. Забезпечує комбінований препарат сульфаметоксазолу та триметоприму або ТМПСМХ. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує застосовувати ТМПСМХ для всіх ЛЖВ із кількістю cd 4 не більше 350 клітин на мікролітр. Він також показаний для всіх ЛЖВ із коінфекцією ТБ ВІЛ незалежно від кількості cd 4, оскільки вони мають високий ризик інших інфекцій. Така профілактика покращує результати лікування. Дозування ТМПСМХ 800 на 160 мг або 400 на 80 мг одноразово щодня є достатнім. Підіб'ємо підсумки. Ранній початок АРТ є найефективнішим методом профілактики опортуністичних інфекцій. При кожному візиті ЛЖВ до лікаря слід проводити клінічне скринінгове обстеження на туберкульоз. А пацієнтам із негативним результатом слід проводити його профілактичне лікування. ЛЖВ із cd 4 менше 100 клітин на мікролітр слід обстежити на криптококоз із застосуванням сироваткового криптококового антигену. При позитивному результаті без ознак менінгіту їм слід пройти попереднє лікування флюконазолом. Якщо результати свідчать про криптококовий менінгіт, тоді проводять більш інтенсивне лікування. ТМПСМХ Слід застосовувати як первинну профілактику токсоплазмозу, пневмоцисної пневмонії та деяких бактеріальних інфекцій. Лікування слід передбачити для всіх людей, що живуть з ВІЛ-СНІДом і cd 4 меншим за 350 клітин на мікролітр, а також при коінфекції тб віл незалежно від кількості cd 4.